У Житомирі 16 березня приблизно о 12 ранку сталася дорожньо-транспортна пригода. По вулиці Івана Гонти перекинулася вантажівка. На щастя, за медичною допомогою ніхто не звертався. Постраждала у цьому інциденті тільки техніка. Водій стверджує, що ДТП сталося через легковий автомобіль, який начебто завадив руху його вантажівки. Зверталися за медичною допомогою? Ну, скажімо так, не требується. Со двора виїжджала машина, не уступила дорогу. Начал уходить от столкновения. Машина, скажем так, высокая и, то есть, лег на бок. Мешканка, що проживає напроти небезпечного відрізку дороги, почула грохіт і, виглянувши у вікно, стала свідком того, як розгортались події. Почула грохіт і вже виділена, тут вже була скора. І перевернута ця машина, вже міліція це все я бачила. Прибувши на місце події, служба ДАІ допомогла врегулювати ситуацію, так як вантажівка зайняла собою всю дорогу. Але її швидко поставили на колеса та відтягли подалі, відновивши нормальний рух транспорту. Зокрема, на думку інспектора ДАІ, аварія сталася через перевищення швидкості водієм вантажівки. Водій не вибрав безпечної швидкості, внаслідок чого здійснив перевернення автомобіля. Внаслідок чого автомобіль отримав механічні пошкодження. Потерпілих осіб немає. Техніка поставлена на колеса, ДТП оформлено. Загалом місцеві жителі нарікають, що на цьому відрізку дороги доволі часто стаються дорожньо-транспортні пригоди. Це вже чи четверта, чи п'ята аварія. Тут КАМАЗ з кирпичом, машина, ця іномарка, моста збила, ось стовба, вон на повороті там. За словами даївців, встановлений відеореєстратор у випадку ДТП допоможе довести, що ви не винні. Та, звичайно, будьте обачними на дорозі. Андрій Іванюк, Дмитро Печенюк, телеканал СК1.